Про джерело у парку Національного відродження Тернополя Україна дізналась через конфлікт навколо незаконно збудованої каплички. Дерев'яну споруду знесли торік, тепер про неї вже нічого не нагадує. Хоча віряни незареєстрованої релігійної громади і далі проводять тут служби. В неділю правиться служба Божа, тут багато людей є. Приходять далі, так як раніше. Вони включають мікрофон в неділю зранку, як служба в них правиться. Включають, я знаю, але вже не так, як раніше було. Тепер джерело знову б'є у центрі Кам'яної огорожі. По воду сюди приходять тернополяни. Санепідемстанція брала проби води в цьому джерелі тернопільському в парку Національного відродження і виявила, що вміст шкідливих речовин більш перевищує норму в 200 разів і там не рекомендовано пити воду звідти брати. Як тільки потепліє, міська влада планує оновити бруківку біля джерела, поставити нові лавки. Аби місце не пустувало, чиновники думають, як його найкраще облаштувати. Серед варіантів – зробити поблизу дитячий майданчик. Свої пропозиції можуть давати і тернополяни. Для цього слід звернутися в об'єднання парків культури і відпочинку за номером телефону 52 72 14 у Тернополі. Додаткового озеленення територія не потребує, каже Володимир Букар. Швидше навпаки. Я би не радив, звісно, в парках більше сити дерев. Тут парки більше подібні на ліс. Там треба прочистки робити від кущів, від порослі сухих дерев, які ми будемо робити взимку, вже є всі документи на це.